Розпочалася восьма велика коляда у митрополита Мячеслава Мокшицького. В митрополичій курії з 3 січня від ранку та цілий день тривало колядування дітей і молоді з парафії нашої львівської архідіоцезії. Першими завітали з колядою до курії юні колядники та їхні батьки з парафій у Семенівці та Винниках. У конференційній залі львівської курії гостей вітав архієпископ митрополит львівський Мячеслав Мокшицький. Загалом традицію колядувати в палаці львівських митрополитів цього року підтримує понад 1000 учасників із парафій цілої львівської архідіоцезії. Архієпископ Мячеслав Мокшицький започаткував колядування у палаці архієпископів 9 років тому. Раніше колядники відвідували митрополитів вдома, спершу кардинала Яворського, а згодом і архієпископа Мокшицького. Однак після того, як митрополичі курії повернули її колишнє приміщення, колядники почали приїздити з цілої архідіоцезії власне сюди. Це вже вдруге. Велике колядування відбувається під час війни. Слідкувати за виступами учасників можна у прямому ефірі на Facebook-сторінці Львівської архідіоцезії.